Відтепер в історичному центрі Одеси на вихідні та свята буде функціонувати суцільна пішохідна зона. Відповідне рішення ухвалив виконком міськради. Новий режим почне діяти з 5 червня. Пішохідні зони вже є в центральній частині міста, але вони розірвані між собою. Тобто вони вже існують, і пропозиція, по суті, з'єднати їх в єдину локацію для того, щоб була можливість організувати такі пішохідні маршрути. Пішохідна зона буде розміром 800 на 700 метрів і охоплюватиме вулицю Катерининську від Грецької до Приморського бульвару, усю Ланжеронівську, провулки Чайковського та Воронцовський і перші квартали Пушкінської та Рішельєвської. Таким чином, наявна пішохідна зона на Дерибасівській та у міському саду буде з'єднана з такою ж зоною Приморського бульвару, Думської та Театральної площ. Пускати сюди будуть тільки екстрені та спеціальні служби, підвіз продуктів до харчових крамниць у нічний час, інкасаторські машини та приватний транспорт жителів названих вулиць.